Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні я познайомлю вас з одним з найулюбленіших рецептів моєї родини, який називається тістечко Єви. Для тіста нам потрібно 700 грамів борошна, 350-360 грамів маргарина або вершкового масла, у мене вершкове масло, 3 яйця і 175 грамів цукру, а також 2 пакетики ванільного цукру. Начинка для нашого тістечка. Для неї потрібно 3-4 середніх яблука, 1 лимон, 60-70 грамів родзинок, 75 грамів цукру, 50 грамів мигдалю, або можна замінити грецькими горіхами, жовток, пів чайної ложечки кориці, столова ложка алкоголю, рому. Це не обов'язково. І трохи молока для змащування тіста. Починаємо готувати наше тісто. Кладемо вершкове масло м'яке, цукор і розбиваємо яйця. Тим часом, дорогі друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео, підтримуйте український контент. Пишіть в коментарях свої враження від цього рецепту. Додаємо ванільний цукор і починаємо вимішувати наше тісто. Воно збирається в такий комочок. Це дуже ідеальний рецепт, і він може бути основою для багатьох виробів. Хто дивиться мій канал, могли помітити, що я працюю виключно з глиняним посудом. І до того ж, в глиняному посуді дуже гарно підходить тісто. Наше тісто ми ставимо на 1 годину в холодильник і починаємо працювати з начинкою. Беремо яблука і очищуємо їх від шкоринки. Яблука ми почистили. Тепер ми будемо їх натирати на тертушці з великими отворами. Беремо лимон, вичавлюємо з нього сік. І цей сік будемо виливати на яблучко. З лимона ми вичавили сік і поливаємо яблука. Додаємо цукор. 75 грамів, і подрібнений мигдаль. Його можна замінити волоськими горіхами, або можна взагалі обійтися без нього. Додаємо родзинки, виливаємо ром або алкоголь, вино біле, це теж не обов'язково, кориця, і перемішуємо нашу начинку. Починаємо. Так, наше тісто в холодильнику полежало. Тепер ми його будемо розкачувати на пергаменті. Ділимо на дві частинки. І починаємо розкочувати на пергаменті. Присипаємо борошно і розкочуємо. Десь товщиною 1 см. З бумаги ми вирізаємо яблучко і починаємо вирізати тісто з тістечка. Ми вирізуємо яблучко. Це буде основа нашого тіста. Тістечко, яке вирізали на противень. Листочки формуємо.
Ми вирізали нашу основу. Тепер ми викладаємо начинку. Обережно, не до самих країв, на повторі форму нашої тістечка, основи. Якщо начинка, яблука дуже соковиті, то можна злити трошечки рідку частину. Дуже гарно виходить начинка з тушених яблук з додаванням вершкового масла і цукру. А все інше – родзинки, горішки, лимон, кориці – залишається. Яблука і груші дуже корисні. Якщо ви будете з'їдати хоча б одне яблуко на день, то ви будете завжди здорові і енергійні. Клали начинку. Тепер краї ми змащуємо молоком, щоб краще зліпилися наше тісто. Вкладаємо зверху другу половинку нашого яблучка і защіпуємо краї, щоб начиночка не витікала. Отак, молоко воно склеює тісто. Яка вийшла краса у нас. Тепер ми дірочки зробимо. Я відчула себе скульптором. Ви можете робити якісь інші фігурки. Дуже подобається це дітям. Навіть серденько. Мажемо жовтком. Ставимо наші тістечка в духовку на 30 хвилин. При температурі 225 градусів випікається. Тістечка наші готові, ми можемо їх прикрасити шоколадною глазур'ю, але це за бажанням. Смакуйте, робіть для своїх рідних. Чудові тістечка у нас вийшли. Дякую за перегляд. Всім бажаю миру, щастя і перемоги для України.